Добрий вечір. Неділя. 18 година на годиннику. А це означає, що час говорити про таланти, про які неможливо мовчати. Мільйони переглядів у YouTube, десятки нагород на різноманітних конкурсах, виступ на дитячому Євробаченні перед багатомільйонною аудиторією та виконання гімну України на Майдані Незалежності перед всією Україною. Скількись звитяг, і це лише у 13 років. Сьогодні до нас у студії завітав діамант українського шоу-бізнесу Даріна Красновецька, про таланти якої неможливо мовчати. Даріна, вітаю тебе. Також ти прийшла з мамою Альоною, так? Альоночка, вітаю вас. Даріна, вітаю. Дівчата, дякую, що прийшли до нас в студію. І одразу хочу запитати у вас щодо Євробачення. Все ж таки багато всі дізналися, саме вся аудиторія Європи, твою пісню «Say Love». Як їхати на Євробачення? Тобі тоді було 11 років? Так. 11 років, така маленька, багатомільйонна аудиторія. Як ти хвилювалась, не хвилювалась? Я би, напевно, зі страху вмер. А вже ж хвилювалась. Як на мене, кожен артист і кожна творча людина хвилюється перед виступом, тому що ти розумієш, що на тобі така велика відповідальність, тобто ти виходиш виступати. Але, виходячи вже на сцену, я просто відпускаю усі страхи і насолоджуюсь виступом, адже своєю енергетикою я маю віддати всю свою душу і насолоду усім глядачам. Альоночка, а от все ж таки батьки обов'язково повинні ж їхати з дітками. Якось налаштовували ви Даріну, чи теж хвилювалась? Мама, напевно, найбільше хвилюється. Батьки хвилюються, мабуть, ще більше, ніж Даріна. Але ми стараємося не подавати, знаєте, якби вигляду, а просто бути завжди з нею і просто підтримувати, і не заважати, головне. Як взагалі на конкурсі все влаштовано? Ми бачимо гарну картинку, але не знаю, як там зсередини. Поділися з нами. Так, насправді багато хто думає, що все це так легко, все це круто. Так, насправді це неймовірно круто. Це такі відчуття, такі, неймовірні емоції. Але наскільки це важка робота, це підготовка, це відповідальність. Ти маєш продумати кожен свій крок і кожну деталь. Тобто це неймовірно важка робота, хто б що не говорив. У нас є відео твого якраз виступу, коли ти представляла Україну на дитячому Євробаченні. Там дуже такий номер цікавий. От тут ми бачимо величезний зал, величезна сцена, всі кричать, всі вболівають за тебе. І номер, сама підготовка номер, скільки часу тривала? Готувались ми до Євробачення майже 3,5 місяці, тобто це дуже довгий період часу. Підготовка була важкою для мене, для моїх батьків, для моєї родини, а також для усієї команди, яка працювала зі мною і допомагала їй з підготовкою. Скільки репетицій на Євробаченні? Зазвичай це ж не просто вийшов один раз, заспівав чи два. Скільки репетицій? Репетирували ми взагалі 3 рази, якщо голос почуває себе добре. Також для того, щоб підготувати екран, віджейнг, номер, а вже ж для цього потрібен час. І тому на протязі тижня ми приїжджали у Мінськ-арену та кожен у свій час репетирували та готували номер. Якийсь, я так розумію, суспільний також підтримував вас. І щодо коштів, наскільки я розумію, треба було свої долучати кошти також, щоб поїхати на Євробачення? Діло в тому, що суспільний мовник якось справився з цією задачею, і ми поїхали за їхній кошт, канал, тобто знайшов кошти, слава Богу, тому ми... Це чудово, так. Тому що це, знаєте, це дійсно багато лягає ще на плечі батьків. Ось, тому ми були неймовірно, знаєте, якби для нас була і несподіванка, тому що ми теж наслухалися всього, що як нас насправді може бути. Ось, і тому ми дуже вдячні каналу Суспільного мовника, що все-таки вони змогли і підготувати нас на високому рівні, і знайти кошти для цього. Про пісню, дякую, Альона. Це дуже справді, тому що справді важливо, тому що багато батьків, коли дітки розвиваються, треба їхати на конкурси. Це завжди, це не тільки може бути там співочий теніс, наприклад, я знаю, Ліна
Світоліна розказувала, скільки треба було шукати спонсорів для того, щоб десь на якихось турнірах виступати. І тому тут вкладається не тільки зусилля, але й якісь фінансові питання. До речі, щодо конкурсів, багато ти приймала участь і на Чорноморських іграх. І які найбільш такі пам'ятні, от ти би хотіла виділити, окрім Євробачення? Так, найбільше всього, напевно, мені запам'ятався фестиваль Чорноморські ігри. До речі, приймала участь я у ньому 2 рази, і що для мене було дивно, насправді, і чому я була рада, що 2 рази, приїхавши на Чорноморський, я зайняла перше місце Так. у 2 категоріях – у молодшій та у середній категорії. Це конкурс, який дає неймовірно багато досвіду, тобто ви спілкуєтесь із багатьма зірками українського шоу-бізнесу. Там багато занять, багато чого тобі пояснюють. Підготовка також дає величезний досвід. Також, можливо, мама ще може додати. Так, а мама їздила теж на... Так, ну звісно, ми ж на всі конкурси їздимо з Дарінкою. Чорноморський – це один з таких, знаєте, що запам'ятовується, фестиваль, який запам'ятовується. Тому що конкурсів було багато. Ну, не можу сказати, що ми їздили на всі конкурси, знаєте, але ми старались, скажу чесно, їздити на сильні конкурси. Тобто, щоб Дарінка набралася якогось досвіду, подивилася, які є дітки, що є дійсно неймовірно сильні дітки. Ось Чорноморський такий, один, який з небагатьох, який запам'ятався дійсно, що і учасниками, сильними учасниками, журі, тобто і дуже неймовірною атмосферою. Так, а щодо конкурсів в такому юному віці, наскільки це травматично, психологічно? Чи якось ти борешся? Як оці, все рівно десь, коли виставляють тобі оцінки, мені перед екраном десь образливо, як тобі там на конкурсі? Ну, знаєте, насправді музика – це моє життя. І, тобто, я розумію, що багато хто у той час, коли я, наприклад, вчила пісні, готувалась до конкурсів, багато хто із моїх друзів або однолітків, вони там гуляли на вулиці, або ходили разом у кіно. Я у деякі моменти ображалась, чесно, таке було. Але я розуміла, що задля того, щоб прогресувати і йти далі до своєї мети, я повинна багато працювати, щоб вдосконалювати себе та свої можливості. А на самому конкурсі як? Тобі не завжди ж перемоги бувають? Так. Ну, так як на голосі діти. Так, да. на голос діти. Це, я пам'ятаю, ти співала дуже таку сильну пісню 1944 Джамали. І Мунатік там просто прослюзився, ти його дуже вразила, але все ж таки не вдалося перемогти. Але потім ти була на Євробаченні. Але як ти в такому юному віці все ж таки борешся з цим якимись десь невдачами? Чи я б не назвав це невдачами, якимось не максимальним результатом? Скажу чесно, спочатку, коли я ще була маленькою і лише починала, це було важко. Тобто, коли я бачила, що, наприклад, я нечесно займала місця, наприклад, мені давали 3-ті місця, дипломанти, або там казали, це доросла пісня, або там ви щось не те там проспівали, спробуйте ще раз. Бувало таке, що я ображалась, навіть плакала. Бувало таке, що у Ютубі в коментарях писали таке, що я читала, і Це просто великий. в мене аж, чесно, в мене не було слів просто, коли я читала це. А зараз, чесно кажучи, я розумію, що я йду своїм шляхом і сприймаю критику справді людей. Ось я дивлюсь і розумію, так, я згодна. І тому стараюсь зараз не звертати уваги і просто йти далі. Як, до речі, щодо хейту ставишся, як деякі зірки вже в дорослому віці, я знаю, там актори, коли їм почали писати багато коментарів, вони там плакали в сторіс, в прямих ефірах. Ти якось переборола, зрозуміла, що це треба все відкинути, тому що люди будуть говорити, вони нічого не розуміють, будуть писати всякі дурниці. Як тобі це? Так, насправді, спершу у кожної людини є своя думка. І я не можу когось засуджувати. Тобто, якщо там написали, що пісня мені не сподобалась, окей, тобто це норма. Не можуть бути усі коментарі позитивними. Також буває, ставлять дизлайки, це теж добре. Тобто, я рада, що у мене є хейтери. Тобто, як на мене, це круто. Тобто, це означає, що усе в тебе круто, Так, що і це круто, що ти люди не звертають байдужа, увагу. і люди Так. звертають увагу, це важливо. Я навіть вам зізнаюся, у мене також є відео в YouTube, коли я працював в оперативному штабі, і там була тема вакцинації, і там така досить тема, розділ за чи проти.
І мені довелося все ж таки гострі ставити питання. І теж там були дизлайки, я так хвилювався спочатку. А потім думаю, ну це ж просто ті, хто проти, то вони поставили, але все рівно якось вони помітили. Тому я й тебе вже й порад запити, бо я теж реагую на це все. Альоно, в такі моменти, що би, наприклад, порадили батькам, які на конкурси відправляють дітей, на змагання, як підтримати, як налаштувати, як, можливо, в якийсь певний момент, коли щось не вдається, дати далі оту цілю, цей вогник, що все добре, все вдасться. Просто це такий певний етап. Ну, батькам, що я можу сказати, знаєте, вірити в своїх дітей. Тому що бувають різні ситуації. Коли Дарінка 3 рази не могла пройти на голос, тобто нам теж нелегко все дається. Можливо, хтось і думає, що це все так, ви знаєте, гарно, добре, все ось раз. І 3 рази вона проходила на голос, не змогла пройти. Тобто бувають свої такі нюанси, але ми завжди її підтримуємо. Це саме головне – підтримка. І ще, знаєте, ніколи не заважати дитині. От якщо вона йде, знаєте, в цьому напрямку, можна підсказати щось. Але я просто знаю, тому що ми ж багато знаходимося за кулісами на різних конкурсах. Я бачу, як інші батьки, знаєте, до цього ставляться. Тобто ти повинен, ти повинна, ти, такого ні в якому випадку не має бути. Так. Підтримка має бути, але, знаєте, нормальна, здорова підтримка і все. Важко, буде дуже важко. Це дуже нелегкий труд. І тому, хто його вибирає, знаєте, ви маєте бути готові до всього. Так. І до критики, і до дізлайків, і до, що десь там ви не виспались, десь ви там поїхали на репетицію, десь захворівша вона, теж бувало таке. Ось, тобто, і це все треба, якби... Треба готувати, налаштовувати. Бути готові до всього. Спортивний такий одразу характер у Дарини. Да. 3 рази на голос не потрапляли, можливо, так не вдалося те, що бажалось на той момент, але потім Дарина на Євробаченні, а ще рік тому назад на Майдані Незалежності співають для всієї України, де дивиться, там аудиторія величезна, це там величезні рейтинги, тому що всі дивляться парад Незалежності після того, як саме, власне, був певний період, коли пропуск. І ти співаєш на Майдані, навіть фотографія з Володимиром Зеленським, з президентом. Так. Щось тобі говорив Зеленський? Так. Чи спілкувались? Так. Коли я підходила фотографуватись, Володимир Зеленський сказав мені: молодець, було дуже гарно. І знаєте, така гордість прямо в душі. Ви розумієте, так виконувати гімн України на Майдані Незалежності, тобто, це неймовірна честь для мене. Це фантастика, я більше скажу. Я би там точно не знаю, я би там просто, як це в прямому ефірі? Розкажи, по-перше, це запропонували тобі, так? Так. Розкажи детально, як ці були репетиції, вже можна говорити, там колись це було секретом. Так. Спочатку нам зателефонували від Олени Коляденко і сказали: зніміть, будь ласка, як Дарина виконує гімн. Ми зняли та надіслали. І ось нам телефонують і кажуть, що вам терміново потрібно приїхати у Київ, ви будете виконувати гімн на День Незалежності. Ви уявляєте, яка була у нас реакція? Яка у нас була реакція? А ми зібралися в той час їхати на відпочинок, щоб ви розуміли. Тобто відпочинок відміняється, і ми збираємося і приїжджаємо до Києва. Так, сумки головне, що вони вже складені. Так що... І ви приїжджаєте терміново. Боже, так. Я би теж їхав, хоч би боявся, але їхав. І? Ми приїжджаємо до Києву і йде підготовка декілька днів. Ми практично із початку дня, десь о 1-й годині, і так до 8-ї, до 9-ї, так. Було і до 12-ї, так. Було холодно, ми стояли в сукеньках. Але, чесно вам скажу, я розуміла, що мене очікує. Тобто, репетируючи, просто я навіть не знаю, як передати словами. Тобто, навіть уявити собі, така гордість, тобто ти розумієш, що тобі надали таку честь виконати гімн України. А не тиснула відповідальність? Чи ти чесно вам скажу. вже вмієш з цим боротися? Якось так, навчилася я із цим боротись, але для мене це просто була неймовірна честь, що ось саме мені надали таку можливість виконати гімн. Так, ти починала його, власне, виконувати перший
рядки, і ти також із оркестром. Так. Як вам вдалося разом поєднати, щоб разом все синхронно заспівати в прямому ефірі? Один шанс тільки є. Так. Ну, знову ж таки, це багатогодинні репетиції, підготовка, тому що все має вийти гарно, щоб Україна бачила, наскільки наш народ талановитий. І гімн виконали у різних інтерпретаціях, Так. як у репі, у хорі, також із фортепіано, і також вокал і хор. Ну, тобто, як на мене, це було найкрутіше виконання гімну. Так, це було дуже круто. З різних сторін можна. Він може бути різноманітним, Так. він може бути і сучасним, він може бути і мінорним, він може бути і ностальгічним, і навіть Так. реповим. Так. З ким із зірок ти познайомилася взагалі? З ким ти так товаришуєш? А от і ще плюс на Майдані там багато співало. Так, багато із ким я познайомилась. В першу чергу із Аліною Паш, яка також виконувала гімн України. Ну, знаєте, це неймовірно круто, коли ти в такому віці знайомишся із багатьма зірками. Ну, і ви уявіть, так, ми вже йдемо перевдягатися, і тут тато каже: Даріна, там іде президент України Володимир Зеленський, ти не хочеш сфотографуватись? Я кажу: тато, ну там так багато охорони, ну ти віриш в те, що мене пропустять сфотографуватись? І тут я бачу, що Володимир Зеленський ось так показує, що підходити фотографуватись. І ви просто уявіть, а я така йду, а в мене серце колотиться, і я так фотографуюсь, і потім така дивлюсь, і всім потім друзям така кажу: ну, ребят, слухайте, ви розумієте, в мене є фотографія із президентом України. Селфі! Селфі, ще так. до того це важливо. Та там, напевно, багато лайків одразу було і коментарів. А з ким з зірок, можливо, товаришуєш, підтримуєш зв'язок, можливо, хтось надає свої якісь там настанови? Так, товаришую із Дімою Монатіком, в якого була у команді на «Голосі діти». Ми виступали із ним разом і на «Віва найкрасивіші», і на проваджанні параолімпійців на Параолімпійські ігри. Також спілкуюся з Джамалою. Перед виступом на Євробачення Джамала зателефонувала і підтримала, сказала, що: Дарінка, я розумію, що це велика відповідальність, але ти усе зможеш. Також знайома із гуртом «Время і стекло», з яким познайомилась на Чорноморських іграх. Ну і, чесно кажучи, знайома із багатьма зірками нашого українського зообізнесу. Пономарьовим. Також із Олександром Пономарьовим, так. Дарінка просто займається в вокальній академії Олександра Пономарьова, Ага, тому так. він дає дуже багато настанов, її завжди слідкує за її голосом, щоб вона завжди критикує, якщо щось не так. Ось, і розвиватись і ще раз розвиватись. Супер, це да. чудово. Ну, я вже просто чекаю, коли ти новий альбом видаш з піснями. І я не сумніваюся в тому, що ти будеш займати найвищі строчки хіт-параду не тільки українського, а й світового. Дякую. Адже я знаю, що у Польщі у тебе цілі фан-клуби, тебе туди запрошують на концерти. Ви їздили у Польщу, так, у Кракові. Так. Розкажіть більш детальніше, Дарін, як саме польські фанати, це вже таке, знаєте, вікно в Європу, завоювання ринку. Ти тут якраз фотографія, де автографи. Так. Да. Перед Євробаченням 2019 ми разом із моїм саунд-продюсером випустили мій новий альбом «Inside». І їдучи на Євробачення речником, після закінчення Євробачення, ми підготувались до концерту у Кракові, тому що я знала, що у мене неймовірна кількість фанів у Польщі, і я вирішила їх порадувати і повідомити, що у мене буде концерт. Ви не уявляєте, яка у них була реакція, коли вони дізналися, що у мене буде концерт. Приїхавши у Краків і розпочавши виступ, я була насправді дуже рада, що найвірніші мої фани прийшли на мій концерт. І навіть представниця Албанії, яка була зі мною у 2018 рік, вона також приїхала на мій виступ. Делегація, Ой, ціла клас. делегація з Албанії. Підтримують Так, один одного Так, з да. різних країн. Ой, супер. Це було круто. І після того, як я виконала увесь репертуар із альбому «Inside», ми зробили такий підпис автографів. Автограф-сесія, напевно, щось такого. І я кожному із зрителів мого концерту подарувала диски із моїм автографом. А також мене просто задарили неймовірною кількістю подарунків. Це було неймовірно приємно. І знаєте що? Мені подарували цілу збірку книг про Гаррі Поттера на польській мові. О, це тебе
Тепер будеш польську, щоб ти польську Так, тепер у вчила. мене є мотивація вивчити польську мову та прочитати усі книги. Вже потрохи розпочинаю читати. Ой, молодець. Тим паче, що я бачив, що у тебе в блозі в Ютубі, ти говорила про те, що ти хочеш поїхати на «Голос Діти Польща». Так, я планую, так. Я так розумію, трішки завадили плани карантину. Так, так? трішки завадили, трошки так. з карантину. Обрушились трохи наші плани, але польські фани, чекайте. Чудово. Ну, тобі наснаги до конкурсів якби, не відбавляти, і тебе такий бойцівський ще й характер, адже щоразу треба змагатись, дух цього змагання, і він тобі десь подобається, я так розумію, так? Ну, Трішки є в неї трішки, такий характер. Це не да. те, що погано, чи Да. спортсмени, вони ж також всі мають змагатись, щоб бути першим. Так, ну тобто Мішаня, мій саунд-продюсер, завжди каже: Даріна, ти як солдат Джейн. Маленький бульдозер він її називає. Так, але насправді, ось приймаючи участь у різних конкурсах, саме там я познайомилась із багатьма моїми тепер вже вірними друзями. Тому зараз я вже вважаю конкурсантів не своїми конкурентами, а саме друзями, тому що всі ми у цій галузі і всі ми як приятелі. Тобто ми всі йдемо цим шляхом і маємо один одного підтримувати. Які в тебе плани на майбутнє взагалі? Які цілі? Можливо, ви вже щось, якусь стратегію собі вибудували? Тим паче, що якщо ти на конкурсах, в тебе такий бійцівський характер, це завжди щось вже планується наперед. Так. Ділись. На 2021 рік я планую випустити багато нових синглів, а також кліпів. До речі, у нас вже є перші ідеї для того, щоб зняти кліпи. Також планую знятись у рекламі теж. У рекламі, так? О. Так. І хочу ще більше прогресувати саме у галузі музиці, тому що дальніше своє життя буду пов'язувати саме із нею і планую стати, це такі вже масштабні плани, планую стати всесвітньо відомою співачкою. Я думаю, що ти вже частково, можна сказати, стала всесвітньо відомою співачкою, але це не весь максимум. Ти ще більше можеш завоювати ринок, тому що Європа зараз вся чула тебе. В тебе дуже багато переглядів, близько там, якщо ще зібрати відео, то там і 5 мільйонів. Це ж досить велика аудиторія. Так. І це не тік-ток просто, щоб подивитися, так там поскакали, подриглись і все. Це ж пісня, це ж нести талант в маси. І хотів до мами запитати, Альони, багато конкурсів, багато концертів, завжди треба супроводжувати. Це якось на вас відражається чи не відражається? Ну, трішки, да. Чесно скажу, так. Це ж, знаєте, мало того, що це все хвилювання, це і треба так ще побудувати свій графік, щоб не тільки якби своє, знаєте, в цей графік якось втиснути, а ще й всі Дарінкині ці переїзди, перельоти, підготовки, репетиції. Ось, але знаєте, ми вже якось і привикли. Тобто, коли почався карантин, Дарінка спочатку зраділа, каже: мама, у нас буде час відпочити. А потім буквально через 2 неділі Дарінка каже: а я вже не хочу сидіти, я не можу, мені потрібно вже кудись їхати, рухатись, співати. Вона страшенно скучила за сценою, тому що концертів багато мало бути, але відмінились, конкурси відмінились. Так, тобто, да. звісно. Ось, тобто, важко, але знаєте, якщо ця дитина цим живе, ти мусиш, не знаю, якось так підстроїтись, да, щоб по максимуму якби підтримати свою дитину. Ось. Так. Сьогодні ти обов'язково нас сьогодні заспіваєш і обов'язково подаруєш нам пісню «Say Love». Так. Вона мені дуже подобається, я це не буду скривати. І якщо хтось писав тобі в коментарях, що ця пісня не подобається, я готовий йому поставити дізлайк і сказати, це спам. Ось, і коротко, до речі, ще про пісню. Ти в 10 років її також писала, ти співавтор. Так. З ким ти написала? Як це тобі вдалося таку класну пісню написати? Так, готуючись до Євробачення, ми розпочали писати пісню «Say Love» разом із моїм саунд-продюсером Михайлом Клименком. До речі, при нагоді, Мішаня. Передаємо тобі привіт!
Мішаня, я не знаю вас, але теж вам передаю привіт і супер круто, Насправді що ви дуже робите. чудова людина, дуже талановита і чудова людина. І ми вдячні Михайлу за те, що він теж Даринку досить багато підтримує. Мотивує, Теж їздить так. з Даринкою. Теж? На концерті він був разом, вони завжди разом. Тобто у нас така крута команда. Педагог Даринкин по вокалу, Інна Олійник. Це просто неймовірна людина. Знаєте, в нас така от ще від команди дуже багато залежить, я Так. хочу сказати. Тому що коли поруч така команда, ну ти вдвічі будеш Вдвічі. досягати більшого. Так, сильнішим і більше Так. швидше. ці Тобто цілі батьки досягати. батьками, а коли, знаєте, ось такі люди, які на одній хвилі, музиканти, тобто це набагато більше можна дійсно досягти в такому випадку. Так, дякую Даринки всім. з цим, з Так, цим всім. дуже повезло. І Мішані, і Інні Олійник, і Олександру Пономарьову. Так, да. Всім і за те, що даруєте свою опіку, свої даєте настанови. І вже Дарина працює Даринка над новим альбомом. Так. Ти будеш його випускати обов'язково. Я так розумію, що можна буде його завантажити у всіх магазинах онлайн, так? Так. Так. На будь-яких На платформах. будь-яких платформах. О, магазини онлайн. От що я сказав? Людині 30 років. Платформи. Ось. Ну що ж, я вже просто в мене нетерпіння. Я мрію про цю мить, коли ти заспіваєш пісню «Say Love». Тому, будь ласка, подаруй нам її, подаруй всім телеглядачам у прямому ефірі телеканалу «Київ Лайв». Дуже задоволена. Дарина Красновецька зараз заспіває свій суперхіт «Say Love». Я бачила сон, де світ інший цей. Там люди землі люблять людей. О,
це круто, це надзвичайно. Даріночка, Альона, дякую, що завітали до нас в студію у прямому ефірі телеканалу Київ Лайв. Заспівали суперхіт «Say Love». Це класно, я тобі бажаю. Знаєш що? Щоб ти продавала свої альбоми мільйонними тиражами, щоб тебе слухала максимально велика аудиторія, терпіння, наснаги. Ніколи не здавайся, я знаю, ти і так не здашся. Даріна Красновецька була у нас в студії, це чудова подія. Дякую вам велике. І передаю слово своїм колегам, а ще буду тут фотографуватися з Даріною. Я буду купувати її альбом скоро.